Вставай! Рівняйся! Струн! Для тренування до чемпіонату України з патрульної поліції зі стронгменом. Розі, йдись! У нас скам'я для жиму лежачі. Вага штанги 130 кілограмів. Зараз мій напарник буде підіймати, я демонструю, як це робити. Так, у спортзалі та зі штангою проводять свій вільний час патрульні поліцейські Андрій Куземчак та Олександр Леонтьєв. Хлопці готуються до всеукраїнських змагань зі стронгмену. 23-річний Андрій Куземчак раніше займався футболом. Спортом займаюся, стараюся займатися протягом свого життя, але більше сили до цього вже приложив, коли почав працювати в тактико-оперативній роті. Адже робота спрямована, потрібно прилагати свою силу в деяких випадках, тому без спорту не обійтися. Стронгмен – це прояв сили в досить таки незвичному вигляді, адже вправи різноманітні, там підняття машини, автівки, переносити потрібно різні валізи, вага яких досить така суттєва, там за 100 кілограм, 150 кілограмів, досить таки незвичні для нас змагання. Представляти Миколаївщину будуть удвох. Програму тренувань добирають самостійно. У нас загалом тренувальний комплекс складається з того, що ми займаємося комплексно-силовими вправами. Тобто це жимові рухи, тобто жим лежачі, станова тяга, присідання, також викидуємо штангу на плечі і жим з плечей. Група м'язів, можна сказати, що всі, тому що для того, щоб, наприклад, підняти той самий привус, це одне буде із завдань, які там будуть, потрібно сильні ноги, сильний торс, сильні руки. Чемпіонат патрульної поліції зі стронгмену відбуватиметься вперше. Зі всієї України з'їдеться понад 30 команд, говорить начальник управління патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Даніла. Від управління патрульної поліції Миколаївської області поїдуть два працівника патрульної поліції, а саме роти тактико-оперативного реагування. Вони на даний момент проводять тренування до даних змагань. Я впевнений, що ми покажемо дуже добрий результат. Взагалі патрульна поліція – це великий колектив, це велика сім'я зі своїми певними проблемами та здобутками. І дуже важливо створювати традиції, тому що патрульна поліція – це такий молодий, здоровий організм, який потребує збагачування як традицій, так і якихось сімейних, як в сім'ї буває, як сімейних цінностей. На змагання миколаївські патрульні від'їжджатимуть цими вихідними. Початок 10 червня у Запоріжжі на острові Хортиця. Звичайно, налаштовані на перемогу. Навіщо потім туди їхати, якщо ми не налаштовані на перемогу? Потрібно завжди їхати з такими думками і робити все для того, щоб там перемогти. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.